В Україні завжди щось відбувається. Приймають закон про референдум, закривають канали. Що буде далі? Світлана Кушнір, політичний та економічний експерт у нашій студії, розкаже нам про це. Доброго дня. Доброго дня. Доброго ранку. Давайте одразу почнемо, що з 1 лютого Кабінет міністрів затвердив порядок компенсації витрат на опалення електроенергії. Частину сімей зможе додатково отримати близько 1000 гривень. Про це написав Денис Шмигаль. Він сказав, що було виділено 1,4 мільярда гривень. І розділили на три категорії людей, які зможуть отримати компенсацію. Це люди, які проживають у житлових будинках, зокрема в житлових будинках готельного типу, квартирах та гуртожитках, обладнаних електроопалювальними установами. Також люди, що проживають у багатоквартирних будинках, не газифікованих природним газом, і в яких немає або не функціонує система централізованого теплопостачання, зокрема в сільській місцевості. І третя категорія – це багатодітні прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. Наскільки це реалістично і як це має реалізовуватися? Давайте повернемося трошки, зробимо крок назад і згадаємо, як це раніше працювало. Кожній родині, яка мала електричне опалення, не централізоване, не газопостачання, давався пільговий тариф, пільгова кількість кіловат до 3000 кіловат, які вони сплачували за пільговою ціною. Для людей в сільській місцевості це було трошки дешевше, для багатоквартирних трошки, не набагато, але відрізнялася ціна. Але в ці 3000 кіловат родини намагалися втиснутися. Так. Тому що прекрасно розуміли, що треба економити, ну таке життя, ми весь час стоїмо перед вибором, або розкошувати, або економити. Коли було прийнято рішення, до речі, це методика Національної комісії з регулювання тарифів і комунальних тарифів і тарифів на електроенергію і в енергетиці, що позбавляємо повністю наших громадян, побутових споживачів, будь-якого пільгового розміру на використання електроенергії, і прямо з першого кіловату встановлена ціна на рівні там гривні 68 для всіх споживачів. Зрозуміло, що постало питання, а що робити тим, хто використовує надто багато електричної енергії. Тим паче, що, якщо ми згадаємо, то там є граничні, там 500 кВт, якщо ви використали, це одна ціна. Вище 500 кВт, це вже буде інша ціна, це буде ще більший тариф. Тому питання постало, воно серйозне. І воно серйозне для частини наших східних областей, особливо постраждало в цій ситуації, я знаю, по тому, що є, це місто Маріуполь, тому що після обстрілів там частина мікрорайонів повністю багатоквартирні будинки повністю перейшли на електричне опалення, бо газгони були порушені, і відновити їх зі сторони Мар'їнки було вже неможливо. Тому ми розуміємо, що таке Маріуполь, знайти роботу, що таке Донецька-Луганська область, частини наші підконтрольні, знайти роботу важко, а тут ще й такі суми треба сплачувати, і ще й зима, і морози, тобто ти ж нікуди ж не подінешся. І було запропоновано тоді ще на той час, і поки що виконуючому обов'язки, Юрієм Вітренка, певний механізм компенсації цим родинам через систему житлових субсидій. На сьогоднішній день те, що я знаю, інструкції Мінсоцполітики стосовно повернення грошей або якоїсь компенсації нашим громадянам, які мають опалення електричне, не розроблено, до відома управлінь соцзахисту на місцях не доведено. Тому те, що з 1 лютого мала би почати діяти ця схема, цей механізм, це на папері, на жаль. Ну, а нашим громадянам, які прекрасно орієнтуються в цінах, зрозуміло, що 1000 гривень компенсації, ну, це крапля в морі, якщо ми помножимо на 1680 гривень треба за 1000 кіловат віддати. Я сподіваюся, що зараз трошки пришвидшена буде ця процедура, особливо в частині якраз того, що ви сказали, є певна категорія громадян, які не можуть чекати, у яких немає можливості, знаєте, немає того гаманця, в який складують там на чорний день. Це якраз сімейні форми виховання і будинки сімейного типу. Тому що у нас, ну, якщо ми будемо чесними, дуже велика шана і дяка тим людям, які беруть на виховання у нас дітей. Ви знаєте, що третій рік у нас іде реформа модернізації, у нас розформовані фактично інтернатні установи. Тому для цих людей, для цих дітей підтримка потрібна необхідна.
потрібно, і все ж таки в більших розмірах, можливо, зараз на період встановити певний компенсаційний період, адаптивний. Але так чи інакше, 1 лютого ми всі чекаємо платіжки, які прийдуть нам засічені ще з підвищеними тарифами за газ. Тому тут, знаєте, ніхто не виграє. Не виграють, на жаль, ті, у кого опалення електричне, і хто користується багато, використовує електроенергію. Не виграють ті, хто користується газовим опаленням або газопостачанням. Це буде кризовий місяць для України. Ну, єдине, що можна сказати, що на сьогоднішній день голова Асоціації міст України Віталій Кличко, він же ще мер Києва, так, провів зустрічі з представниками асоціації, потім вони зустрілися з Кабінетом міністрів. І, в принципі, Кабінет міністрів зрозумів, що потрібно залишити тарифи на вартість газу природнього для теплокомуненерго на рівні 2020 року, не підвищувати. Ви знаєте, що для українських громадян там підвищили на 70% газ, потім знизили на 6,99 за один куб. Але, тим не менш, випала частина ситуація з теплопостачанням і гарячим водопостачанням. І тому зараз я сподіваюся, що всі домовленості будуть дотримані, і ми, як громадяни, не побачимо, ну, не змушені будуть наші ОТГ, наші міські і обласні, ну, міські ради підвищувати тариф на опалення. Тому що після такого ми вже точно вже не знаємо, збільшимо заборгованість. На сьогоднішній день заборгованість за всіми комунальними платежами в Україні від населення 73 мільярди. Катастрофічна сума. Якщо, вже прораховували мої колеги, якщо все ж таки, ну, ситуація не покращиться, не дослухається влада центральна до місцевих громад, до нас, громадян, то за січень місяць ми можемо наростити плюсом ще плюс 5 мільярдів заборгованості. Уявляєте? Це, а чому не можна зібрати ті самі громади перед тим, як впроваджувати підвищені тарифи? В чому проблема? Ось, бачите, абсолютно з вами погоджуюся, що спочатку механізм впровадження має бути прорахований економічно і соціально. І логічно. І абсолютно. Тут взагалі навіть ні з чим сперечатися. Тому що, якщо ви вводите підвищені тарифи, ви маєте орієнтуватися на середню заробітну плату, на економічну ситуацію в країні, на можливість українських громадян знайти собі роботу або додаткову роботу теж. Давайте чесно говорити, так, що працюємо і на додаткових роботах, щоб забезпечити родину. Можливо, прорахувати кількість громадян, які після підвищення звернуться до відділів житлової соціального захисту за захистом. Тому що ніхто не відміняв те, що українська держава – це держава соціальна і правова. Тому було б дуже добре, якби перед підвищенням тарифів збиралися мери міст, проводилися певні селекторні наради, вони в електронному, зараз, в онлайн-варіанті, да? Ми вже звикли до цього, все це можна було проробити. Чому уряд пішов на такий крок, як я говорю, ну, мабуть, вони тефлонові, а потім, знаєте, відкат. Не дуже добре, тому що це знижує довіру до влади, як такої інституції. Я не говорю про персоналі, там, чи Шмигаль, чи Вітренко, чи хто там іще, хто із міністрів, а просто до влади, як до інституції. Якщо в Україні народ не поважає владу, яку він вибирає, як єдине джерело, да, і влади делегує цим виборним депутатам, можновладцям можливості управляти державою, то розбалансування системи державних і соціальних відносин, воно буде значне. І тоді ми перестаємо бути державою в класичному розумінні. Ми стаємо територією з певним населенням. А там, де є територія з певним населенням, вже не може діяти закон. І не буде діяти закон. Ви сказали слово «недовіра», але ще й паралельно з недовірою виростає агресія людей на дії влади. Абсолютно. Ви ж бачили, що ті спротиви, ті протести, перекриття вулиць, перекриття шосе. Це безвиході. І навіть захоплення у нас було із-за цих тарифів захоплення державної установи Житомирської обласної ради. Я хотів, знаєте, що запитати. Це, я так розумію, це славетне покращення, що в Україні жити стало краще, веселіше. Ви знаєте, для певної категорії громадян, мабуть, так. Але ця певна категорія не ходить в наші магазини, не їздить з нами в транспорті громадському і не ходить на наші з вами посади.
роботи. Але у цієї категорії закривають канали. Ну, слухайте. Медійні ресурси забирають. Знаєте, медійні ресурси, може, і забирають, але там певна інша ситуація. Я би все ж таки поверталася до того, про що ми почали і говорили. Критична ситуація, коли нагнітається, підігрівається, як сказали, підігрівається настрої протестні, вона для влади тривожна. Тому що, знаєте, всім рота не можна закрити. Ну, якщо закрити певним каналом, то одне. Але всім громадянам рота не можна закрити. А громадян, можливо, в більшій частині і не цікавить питання за, на сьогоднішній день десь там свободи слова. Ну, хай там власники розбираються, там влада, якісь певні підстави. Про це ми можемо окремо поговорити. Людей цікавить те, що, чим вони живуть кожного дня. Це вижити і, ну, що робити далі, як жити далі. О, тому тарифи цікавлять. Відсутність роботи цікавить. Безробіття цікавить. Можливість поїхати в інші країни, покинути рідні домівки і родини цікавить, бо в Україні ти не можеш стати малим підприємцем. Можемо згадати, вже другий місяць стоять на Майдані в Києві представники SafeFOP, тому що вони хочуть відвоювати своє право в цій країні бути мікро, малим і середнім бізнесом. Основою економіки будь-якої, ну, скажімо, економічно розвинутої країни, соціально розвитку. Я от не можу тепер зрозуміти. Дивіться, ZIK, News One, 112. На вашу думку, це таке трапилося через те, що казали правду про актуальні проблеми, чи підбурювали народ виходити на мітинг? Я думаю, і те, і інше. Я б не сказала, що ці канали когось підбурювали. Mm-hmm. Вони давали статичну картинку і показували, що відбувається в регіонах. Окрім того, за моїми, там, скажімо, каналами, за моєю інформацією, все ж таки наша влада орієнтується на рейтинги. І коли рейтинги вже прийшли, знаєте, один в один, да, хто перший, тепер вже хто перший, да, то постало питання, як боротися з політичними опонентами. Зараз, на жаль, можливо, влада послуговувалася певними своїми, там, вони говорили, правовими вимогами, інтересами, рішенням 2018 року Ради нацбезпеки і оборони стосовно закриття цих телеканалів. Але насправді якби виконання процедурних питань, воно викликає багато, там було зроблено багато помилок і недоречності, і виглядає все це зі сторони, особливо для наших європейських партнерів, для яких свобода слова – це одна з найголовніших демократичних цінностей, як боротьба з політичними опонентами. Ось цього треба було б владі уникнути. Хоч би, якщо ви вважаєте, що треба ці канали закривати, вони ведуть якусь неправильну для, або злочинну для України політику, це один варіант, тоді під неї має бути основа, і ми, як громадяни, маємо отримати, до речі, постанову суду, побачити, що за судом закрити ці канали. А ви, як політолог, скажіть, те, що відбулося з каналами, вдарить на репутацію Володимира Олександровича? Абсолютно, зрозуміло. Ми неодноразово говорили, що 2019 рік, а потім 20-й, показав, що портрет, політичний портрет виборця і партії «Слуга народу», і партії «Опозиційна платформа за життя», і Зеленського, власне, да, як президента, вони ідентичні, вони дуже схожі, дуже схожі. І коли почалися скандали в Раді, коли там почали там, то повії орендувати, то ще щось, то там кудись літати, то скандал дуже значний був і в суспільстві, він отримав такий негативний відголосок, коли було одного з «Слуг народу» взято на корупційний діяннях, а потім він вийшов під заставу і прийшов знову голосувати під куполом. І розчарування у громадян надзвичайно велике. І це компактне і дуже щільне проживання наших виборців. Схід, центр, ну центр трошки менше, схід і південь однозначно. Це виборці, які, розчаровуючись в політиці президента Зеленського, шукають так чи інакше собі політичну якусь фігуру, до якої вони хотіли би бути дотичними. Або вони поповнюють армію так званого політичного болота, це невизначені, з якими, до речі, можуть працювати політтехнологи для того, щоб їх знайти, перелаштувати. Визначити. Загітувати і сказати, що у нас за цю політичну силу чи за іншу, там, А, Б, В, треба голосувати. Або вони знаходять більш потужну якусь партію і йдуть туди. І стосовно партії, останнє запитання. ОПЗЖ ініціює імпічмент Зеленського через санкції проти каналів.
Наскільки це реально і взагалі навіщо взагалі ця процедура? По-перше, якщо ми говоримо про процедуру прийняття рішення вчорашнього указу про закриття і заборону фактично трансляції цих каналів, питання чистоти процедурності, окрім того, у нас, знаєте, якщо не читати закони, то можна робити все, що завгодно. А було б дуже добре, що все ж таки прораховували, так як з тарифами, наслідки своїх дій. Тому що юридичний супровід зараз, ну, у каналів цих досить значний. У них є можливість звернутися в Конституційний суд для оскарження президентського указу як неконституційного. Але до того часу канали не зрозуміло, да. Окрім того, на сьогоднішній день, прямо зараз, має відбуватися засідання Верховної Ради, і на цьому засіданні обов'язково буде поставлено питання. Я знаю, що частина народних обранців хочуть створити навіть тимчасову слідчу комісію для того, щоб розібратися в причинах, чому, наприклад, рішення СНБО 2018 року так довго лежало під сукном, хто винний і чому воно зреалізовано саме зараз. Пані Світлана, я вам дуже вдячний за те, що знайшли час, до нас завітали. Мені дуже було приємно почути вашу експертну думку. Увага, увага! Якщо так трапилося у вашому житті, що ви пропустили наш прямий ефір, який починається о 9-й годині, не біда, підписуйтесь на нашу сторінку в YouTube. Там завжди найактуальніше, найцікавіше. Також там є дзвіночок. Коли ви його натиснете, він вас буде сповіщати про те, що вже щось є новеньке, і вам варто це побачити.